Керівник «Укрзалізниці» Євген Кравцов повідомив, що 10 грудня вийде на лінію новий потяг з полученням Одеса-Перемишль. Після п'ятирічної перерви з Одеси знову можна буде потрапити до Польщі без пересадок. Розклад курсування по території України вже розроблено. Потяг вирушатиме з Одеси о 18:26. З Перемишля перший потяг вирушить 11 грудня. Прибуття до кінцевої зупинки в Україні – 11 ранку наступного дня. Поїзд буде сформовано з купейних вагонів. Ціна проїзду узгоджується з польською стороною.